Привіт всім! У питанні стосовно місця проведення Євробачення 2017 поставлено крапку, а це означає, що тепер ми вже впевнено можемо розпочати детально розглядати основні локації заходу, їхні переваги та недоліки, особливості, пов'язані з їх використанням та поліпшення, які зроблять життя киян комфортнішим. Європейська мовна спілка остаточно підтвердила, що Євробачення 2017 буде проходити у міжнародному виставковому центрі, отож надалі не може бути жодних дискусій з цього приводу. Але що могло здивувати, так це місце проведення шоу. Були різні думки. НСК Олімпійський, а давайте накриємо арену поліетиленом і встановимо рекорд місткості. Спеціалісти з німецького архітектурного бюро, що будували арену, дали зелене світло, але, напевно, ніхто цим не захотів займатись. Плюс потрібно домовлятись із Суркісом, коротко кажучи, занадто багато нюансів. Нічого, поруч вже є охрещений у бою палац спорту, але виглядає він, м'яко кажучи, навіть гірше, ніж у 2005 році. До того ж, саме в ньому, в квітні цього року, заплановане проведення чемпіонату світу з хокею. Але хто міг подумати, що Україна відіграє шоу у місті, де зазвичай проходять виставки господарських товарів, рибальства чи мисливства? Міжнародний виставковий центр побудований в 2005 році і знаходиться в приватній власності. Що цікаво, президентом ТОВ МВЦ з 2011 року є колишній директор Палацу спорту, який працював в ньому під час Євробачення 2005 року. Хто ж знав? З самого початку МВЦ війшов в заявку Києва як план Б. І варто згадати, що у 2005 році його розглядали як основний варіант проведення. Але через те, що не було гарантії, що його встигнуть добудувати вчасно, було вирішено перенести в палац спорту. У підсумку, що тоді, що зараз, все перегралось. Хто ж знав? Чи готовий зал перекваліфікуватися з виставкового центру у масштабний концертний майданчик? Так, готовий. До цього МВЦ провів ряд успішних концертів таких груп, як Rammstein, Prodigy, Deep Purple, Scorpions і так далі. КМДА наголосили, це приміщення єдине в столиці, яке не потребує витрат на реконструкцію. Тобто ніяких змін конструкція МВЦ не зазнає. Єдине, що фасад центру буде забрендований у кольори та лого конкурсу, а на прилеглій території планується створення зелених насаджень та інтерактивних зон. Парковки та прилегла територія навколо арени зі своєю атмосферою перетворюються на невеличке фан-містечко. Власниками була розроблена попередня план-схема вигляду арени. На ній є трибуни та фан-зона місткістю на 5 та 6 тисяч чоловік відповідно. Гадаю, що цифри трішки прикрашені. В найкращому випадку арена вміщатиме 10 тисяч чоловік. До відома, Дюссельдорф у 2011 році прийняв у свою арену 35 тисяч осіб. Проте з 2013 року середня місткість арен, які проводили конкурс, була близько 14. І вже 10 тисяч не здаються такими критичними. Просто німці на те й німці. Загальна площа арени – 58 тисяч квадратних метрів. Цього вкрай достатньо для розміщення головних об'єктів, необхідних для проведення Євробачення. А це сцена, прес-центр, грін-рум, фан-зона з трибунами та ретрансляційний вузол. У МВЦ є 15 виходів, пристосованих для в'їзду важкого транспорту. Структура даху здатна витримати вагу необхідного обладнання. Під підлогою проведені комунікації, що дає можливість у будь-якому місці під'єднатися до електроструму, зв'язку чи інтернету. Але є і головний недолік – якість звучання арени. Справа в тому, що будівля має лише один рівень, що впливає на якість звуку та акустику у приміщенні. Зал потрібно адаптувати для правильного звучання. Необхідно повністю змінити акустику всередині арени. І це має бути зроблено до встановлення обладнання. Також у найнижчій точці висота стелі сягає 18 метрів, що може стати проблемою для телекартинки. Завжди візуально ефектніше виглядають прольоти камери високо під стелею, як це, наприклад, було у минулому році у Глобен-арені, де висота сягає 85 метрів. Як ні странно, не висока криша. Она-то позволяет размахнуться, но у нас телевизионщиков хорошего предела нет. Надо бы метров 100 вверху, и чтобы летало все. Да? А там, поскольку 26, опа, у меня уже вопрос, а пауки? А летающие камеры? А подвесные? Ну и вот кое-какие вот такие моменты.
Виконавчий директор пісенного конкурсу Ян Оласанд озвучив два зауваження щодо головної арени. Перше, потрібно продумати, де буде розміщений ретрансляційний вузол і телевізійне обладнання, які займають дуже багато місця, і як буде гарантуватися їхня безпека. Друге, це кількість сидячих місць. Більшість квитків, які будуть продаватися, це сидячі місця, тому варто подумати перше про них. Звичайно, потрібна буде відкрита зона для фанатів, де розміститься близько 2000 осіб, але більшість квитків повинні бути на сидячі місця. Але в цілому Оласанд залишився задоволений ареною. Ми знайшли арену, яка підходить для шоу, і вона в змозі містити в себе такі важливі локації, як прес-центр та місця для делегації. Все це ми знайшли в міжнародному виставковому центрі. Саме тут ми побачили ідеальне поєднання розташування та простору. Однією з проблем може стати не дуже зручне розміщення МВЦ відносно транспортних сполучень, і мова йде про метро. Справа в тім, щоб дістатись МВЦ від метро Лівобережний, потрібно зробити гачок в 600 метрів. При цьому потрібно буде пройти крізь торговий центр та перейти два рази через нерегульований пішохідний перехід з небезпечно інтенсивним трафіком. Пару років тому я й сам опинився в ситуації, коли довгий час стояв і не міг зрозуміти, яким чином дійти до МВЦ, що вже казати про гостей міста. Єдиним варіантом, який міг би кардинально поліпшити ситуацію, став би прямий пішохідний перехід через Броварський проспект. Такий шлях скоротив би час на подолання маршруту вдвічі, а відвідувачі були б повністю захищені від руху транспорту. У КМДА про цю проблему знають, і навіть більше. У 2004-му вже думали над її вирішенням, але до справи так і не дійшло. Цього разу дамо їм другий шанс. Отож, підсумовуючи щодо МВЦ. Політ нормальний, підготовка йде за графіком, все під контролем. Але на початку я не дарма згадав, що МВЦ є приватною власністю, а виглядає все так, наче у них ніхто й не питав, чи вигідно їм це взагалі, чи ні. Просто сказали, ми будемо проводити у вас. А коли це ще й питання іміджу країни, то тут не може бути жодних дискусій. Так вигідно чи ні? На це питання відповів президент МВЦ Віктор Ткаченко. Даючи згоду на проведення конкурсу у нас, ми виходили все ж таки з розумінням того, що МВЦ – єдине місце в Україні, в якому можна повноцінно прийняти такий складний технічно відношений захід. Для цього нам довелося кардинально міняти традиційний графік проведення виставкових заходів. І ті організатори, які не змогли піти на зміну термінів виставок, змушені були перенести їх на інший майданчик. Але є й плюси, адже все, що ми зробимо в рамках підготовки до пісенного шоу, це придбання нового обладнання і модернізація приміщень, залишиться тут і стане в нагоді нам у майбутньому для проведення подібних масштабних проєктів. Облагороджується територія, прилегла до МВЦ, поліпшуються дороги, а це вже великий плюс не тільки для нас, але й для всіх киян. Важливою подією на Євротижні стане церемонія відкриття, яка запланована на 7 травня. На вимогу організаторів, подія має проходити в закритій зоні, в якій могли б розміститися до 500 журналістів та 2000 глядачів, як і у 2005-му. Церемонія буде мати місце у Маріїнському парку або ж у палаці, якщо до того часу його встигнуть відреставрувати. З самого початку планувалося, що дана церемонія пройде на Софіївській площі, а сама червона доріжка пройде через Софіївський собор. Але не судилось через спекуляції. Мовляв, це аморально проводити пляски в таких місцях. Хоча, як відомо, церемонія відкриття передбачає лише прохід учасників по червоній доріжці на офіційний прийом та спілкування з пресою та фанатами. Крім того, за традицією, церемонія відкриття зазвичай має місце на території історичних або знакових міських споруд. Тим не менш, всі бажаючі зможуть відвідати цей захід 7 травня у Маріїнському парку, а після цього за наявності попередньо придбаного білету відправитись у Євроклуб на, простими словами, тусовку, де можна пофанитись з артистами та повністю окунутись в атмосферу Євротижня, що настане. Євроклуб – це ще одна офіційна локація Євробачення, де, зокрема, після генеральних репетицій та виступів конкурсантів проводяться закриті вечірки для членів делегації країн-учасниць. До слова, знаходитиметься він у конгресному центрі парку і більш відомий як вертолітний майданчик Януковича. Приміщення цього комплексу можуть прийняти необхідну кількість гостей. Минулого року, після фінального шоу Євробачення, Євроклаб вмістив близько 4,5 тисяч осіб. Зазвичай у вечір після фіналу збирається 2-2,5 тисяч осіб. Тобто важливо, щоб приміщення
рішення, де діятиме Євроклуб, було максимально гнучким у питанні кількості гостей, яких можна вмістити. Особливістю є те, що з тераси центру відкривається вид на МВЦ, тому дану ознаку можна буде якось цікаво обіграти. Наприклад, використовуючи потужні прожектори, влаштувати між ареною та Євроклубом світлову доріжку. Здається, досить цікавою ідеєю. Дістатися Євроклубу з арени можна буде, використовуючи метро і вийшовши на Арсенальній. Також є можливість рухатися через міст метро, використовуючи автомобіль, або ж шатл-бас, який на час Євробачення буде регулярно курсувати з арени до Євроклубу. Також буде можливість скористатися річковим трамваєм по маршруту, виставковий центр, поштова площа. Адміністрація річкового вокзалу обіцяє до травня місяця нарешті відкрити оновлену будівлю. Курсувати Дніпром будуть таксі, розраховані на 5-8 чоловік та значно більші плавзасоби місткістю від 20 чоловік. Для цього потрібно побудувати на необлагородженій території МВЦ причал, що не є проблемою. Ідея хороша, адже дістатися поштовою від арени можна буде за 15 хвилин. Далі на фунікулер і поруч Софіївська, де буде знаходитись фан-зона. Очевидно, що шатл-баси приймуть на себе основний удар серед гостей Євробачення. Іноземцям в більшій мірі не доведеться стикатися з тонкощами нашого громадського транспорту. І слава Богу, але ясно, що й коштувати такий транспорт буде по-європейськи, тому наші люди, скоріше за все, не відмовляться від звичного їм способу подорожі. Трамвай современний. Современний трамвай. Современний трамвай. Для фанатів, жителів та гостей Євробачення працюватиме Євромістечко. Містечко Євробачення – це таке місце, яке впродовж тижня перед фіналом буде занурювати вас повністю в атмосферу цього неймовірного шоу. Сюди зможуть прийти всі ті, хто не має можливості побувати на самому концертному шоу у арені у МВЦ. У Євромістечку вони побачать виступи як артистів міжнародного пісенного конкурсу, місцевих виконавців, так і творчі проекти шкільних колективів. Отож, без будь-якої акредитації чи квитка на тих, хто завітає до Євромістечка, чекатиме не менш захопливе шоу. Остаточне рішення щодо того, де саме в Києві розташується містечко Євробачення, має бути прийняте на початку лютого 2017 року. Та як і під час Євро-2012, знаходитись, скоріш за все, воно буде на Хрещатику. Окрім нього, у Києві будуть діяти до 4 фан-зон. Серед можливих – Контрактова, Поштова, Троїцька, Софіївська або Михайлівська площа. Увесь Євротиждень для кожної з них очікується окрема розважальна програма. В цілому Київ очікує до 20 тисяч гостей міста, які зможуть відвідати ці місця і гарно провести час. Ну і наприкінці свіжі новини із штабу підготовки. Знаковою і довгоочікуваною подією пару днів тому стала презентація креативної концепції конкурсу, і говорю я про головну тему, логотип та слоган. Перед креативними агентствами стояла задача створити концепцію, яка б відповідала загальним цінностям бренду пісенного конкурсу, була зрозуміла шанувальникам в будь-якій країні та формувала позитивний імідж України як країни-організатора. З 11 агентств-учасників, які займалися розробкою, було вибрано 5 агентств і 5 ідей, які увійшли в шорт-лист. Після цього вони отримали вказівки щодо допрацювання своїх ідей, і в кінці листопада було вибрано агентство-переможець, яке впродовж місяця готувало світу дещо особливо. Пропоную вам самим це оцінити. Celebrate diversity. Ну що ж, непогано чи не так? Ідея, яку ми в підсумку побачили, унікальна та неординарна. І сподіваюсь, що вона сподобається як українцям, так і європейцям. Принаймні, саме це перед офіційним представленням показали фокус групи НТКУ. Такого ще не було на Євробаченні, і перші відгуки від єврофанів і спеціалістів це довели. Проведення Євробачення принесе величезну користь як Києву в цілому, так і безпосередньо його лівобережній частині. Очевидно, що буде прискорена реалізація планів міської влади щодо поліпшення і модернізації інфраструктури на прилеглих територіях. В планах розвитку міста влаштовані сервіси, які зроблять життя городян і гостей Києва комфортнішим. І зрозуміло, що все споруджене для Євробачення залишиться служити киянам і сприятиме перетворенню Києва в істинну європейську столицю. А ми з вами з нетерпінням очікуємо в травні найзапаленіше шоу цього року. А вже 4 лютого стартує національний відбір, і особисто мені буде дуже цікаво за цим поспостерігати. І наступного разу про це й поговоримо. Якщо ти не хочеш пропустити наступний випуск, став уподобання та підписуйся. Побачимось!